Один із найзапекліших боїв за останні місяці – все для того, щоб прорвати коридор до Донецького аеропорту. Українські десантники за підтримки добровольчих батальйонів прокладали дорогу життя з кількох напрямків. Все для допомоги кіборгам, які й далі утримують стратегічне литовище. Просто з передової. Олександр Загородний. Ось вони, наші Т-64-ки. Танкісти витискають з панцерників все, на що ті здатні. Гармати повернуті в бік Донецького аеропорту. Обабіч дороги з двох боків лягають гради, але екіпажі не зважають. Їм головне проскочити до аеронавігаційної вежі, а звідти уже на монастир, де засіли сепаратисти. Будь-якою ціною їх треба звідти вибити. Тоді кіборгам в аеропорту стане легше дихати. Почалося. Чуєте, яка канонада стоїть там, у Донецькому аеропорту? Там зараз працює 10 наших танків, а звідси підтримують їх мінометами. За кілька хвилин в аеропорту лунають десятки вибухів. Десантників прикриває угруповання «Список». В бою все, що тільки є, все, що може стріляти. Наші танкісти не жаліють ні снарядів, ні набоїв, тому що потрібно виручати наших там, кіборгів. У район будинків близнюків у Донецьку сепаратисти підтягли кілька градів. Вони хочуть випалити землю навколо аеропорта, знищити українських десантників. Бійці правого сектору, уже й не криючись, викочують на відкрите поле свою єдину цілу рапіру. Б'ють прямим наведенням. Уже нема часу на маскування. Головне – встигнути. Щас. А ну дивись на ту башню. Зараз тікай, зараз задам її. Надпотужна артилерія бойовиків та їхні гради починають працювати здалеку, десь з боку Макіївки. Снаряди лягають густо та не дуже точно. В Авдіївці загоряється завод-гігант – коксохімічний комбінат. Коксовий цех зруйновано, троє робітників поранено. Напружений бій на підступах до аеропорту триває 2 години. Десантники наштовхуються на потужну фортифікацію з боку бойовиків. Командування нашим десантникам відправляє ще кілька танків та солдатів. Серед вояків багато вихідців з Донбасу. В їхніх очах немає страху. Вони їдуть додому, вони повертають своє. Любимо, привіт, ми аеропорт візьмемо в честь тебе, я лично. Я їм наваляю, оцій хріні був по попі, а на наділа. Порядок будемо наводити, землю возвращати. Нікому не вірте, це наша земля. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! По рації передають, там поблизу аеропорту 10 наших поранених бійців. Їм потрібна допомога. Наші поїхали на Донецький аеропорт. Звідси до нього залишається буквально 1,5 кілометра. Це 93-я славетна бригада, її бійці. Сьогодні вони керуються правилом «сам погибай, а товариша виручай». Олександр Загородний, Влад Журенко, Олег Усенко, ТСН 1+1.